Вітаю усіх друзів нашої домашньої групи. Сьогодні спілкуємося в незвичному форматі. Коронавірус, переживання, хочеться убезпечити себе, своїх рідних, не хочеться причинити якусь загрозу життю комусь іншому. Є вимоги держави, є здоровий глузд. І тому сьогодні спілкуємося в інтернет-форматі. Хочу поділитися з вами Словом Божим, про яке думаю останні дні. Які тексти з Біблії приходили вам на серце, на розум, коли ви почали думати про коронавірус? Коли почали читати всі повідомлення, всі страшилки, всі нормальні інформаційні канали дивитися, а також постійно відбиватися від безлічі фейкових новин, від людей, які навіть в цей час намагаються заробити гроші в інтернеті, публікуючи всякі нісенітниці. Що приходило вам на серце із Слова Божого? Признаюся, перше, про що я подумав, переживаючи про себе, про свою сім'ю, я зразу згадав, звичайно, 90-й псалом «Живі помочі». Відомий псалом, який так чудово говорить про те, що Бог захищає своїх. Цікаво, що не тільки я про нього подумав. Коли я подзвонив своїй мамі, щоб знати, як її справи, оскільки люди похилого віку підпадають під особливу небезпеку, вона безперечно відповіла, зі мною нічого не станеться. 90-й псалом. Сьогодні зранку я отримав запис голови Казахстанського баптистського братства, його звернення до церков, до наших братів і сестер в Казахстані, і знову він говорив про 90-й псалом. Від багатьох друзів я чув, що в цей час вони перше за все згадують для себе 90-й псалом. Чудова обітниця Божа, чудові Божі слова. Давайте згадаємо, хто живе під захистом Всевишнього, той перебуватиме під покровом Бога Небесного. Він скаже Господу: «Ти мій помічник, мій притулок, мій Бог, я на нього покладатиму надію, бо він визволить мене від пастки мисливців і від тривожної справи». Хороші слова. Бог на нашій стороні. Ми любимо його, ми можемо покладатися на його слово. І він безперечно запевнює нас, що він визволить нас від пастки мисливців і від будь-якої тривожної справи. Своїми плечима він закриє тебе, ти будеш у безпеці під його крилами. Його правда, наче щит, оточить тебе звідусіль. Безпека під крилами Божими. Щит, який оточує нас звідусіль. І, звичайно, тоді, чому боятися, чому підпадати під паніку загальну? Так написано, ти не злякаєшся нічного страхіття, ні стріли, що летить вдень, ні того, що підкрадається в темряві, ні напасті чи злого духа, який приходить опівдні. Що би не прийшло, менше, ніж коронавірус, таке ж, як він, чи навіть страшніше, не злякаєшся, Бог з тобою. Навколо відбуваються страшні речі. Так написано, збоку від тебе впаде 1000, 10 000 праворуч від тебе. Це дійсно пандемія, це дійсно неймовірно швидке розповсюдження якоїсь зарази. Тисячі і десятки тисяч навколо тебе, але Боже Слово говорить, до тебе не наблизиться. Лише своїми очима будеш дивитися і побачиш відплату грішникам. В неділю я подивився трансляцію одного зібрання з міста Одеси, і пастор церкви спочатку також говорив про 90-й псалом, і він запевнював віруючих в тому, що з нами нічого не станеться, адже ми любимо Бога, ми живемо під його захистом. Що може бути пряміше, простіше і відвертіше, чим Боже запевнення у цьому псалмі? Ми можемо покладатися на нього цілковито і повністю. Але коли я почав читати цей псалом далі, я вперше, признаюся, вперше в своєму житті усвідомив, що в цього псалма є продовження. І продовження, яке ми часто згадуємо, я знав, що це посилання на біблійні тексти Старого Заповіту, але чомусь я ніколи не звертав уваги на те, що вони знаходяться також в цьому псалмі. І про що вони говорять? Вони говорять про те, що Христос відмовився від того, щоб покластися на безперечний Божий захист,
коли він вирішив прийти до нас і пожертвувати своїм життям ради нас. Пам'ятаєте, коли диявол в пустелі, випробовуючи його, підступив до нього і сказав: «Кинься з крила храму, тому що нічого з тобою не станеться». Адже написано в Біблії, що Бог дасть повеління своїм ангелам, щоб вони несли тебе на руках, навіть щоб ти ногою не спіткнувся об камінь. Пам'ятаєте? Звичайно, пам'ятаєте. Так от, я був вражений, що якраз цей текст знаходиться в 90-му псалмі. 11-й вірш. «Адже своїм ангелам накаже про тебе, щоби берегли тебе на всіх дорогах твоїх, вони на руках понесуть тебе, або ти часом не спіткнувся об камінь своєю ногою. На гадюку і змію наступиш, ти потопчеш лева і змія». Чудова обітниця. Сатана, спокушуючи Христа, нагадує йому про те, що він може покластися цілковито на Божу обітницю. Він Божий син. В цьому випадку Христос відмовляється. Сприймається як спокусу. Отже, перед нами постає питання, в яких випадках ми можемо просто по-дитячому, з вірою покладатися на обітниці Божого захисту, а в яких випадках ми повинні відмовлятися від такого Божого захисту ради служіння іншим і сприймати такі пропозиції як спокусу. Більше того, я почав роздумувати про Голгофський хрест. І я був вражений тим, що в продовження цього 90-го псалма якраз звучать слова, які нагадували Ісусу Христу ті, які стояли під Голгофським хрестом і насміхалися над ним. Послухайте, 14 і 15 вірш. «Адже він на мене покладав надію, я його визволю. Захищу його, бо він пізнав моє ім'я. Закличе він до мене, і я його вислухаю». Христос вмирає на Голгофському хресті. Здається, що праворуч від нього стоять тисячі, і ліворуч стоять десятки тисяч, і до них не наближається, наближається тільки до нього одного. Все прокляття, вся пошесть, вся зараза гріха була покладена на нього одного. Здається, що ніхто не страждає, страждає він один. Яка несправедливість. І підходять фарисеї, книжники, знущаються над ним і говорять йому: якщо він Божий син, якщо він до вподоби Богові, хай Бог захистить його, хай Бог звільнить його від смерті, хай він зійде з Христа. Вони нагадують йому слова цього 90-го псалма. Відповідь – Христос мовчить. Він знає ці слова. Він знає, що він може покластися на них. Але він відмовляється приймати цю обітницю в цей момент. І йде до кінця. Він віддає своє життя за тих, хто поруч, хто насміхається, за грішників. Щоб вже після його смерті ліворуч не падали тисячі, праворуч не падали десятки тисяч, щоб не на це він дивився своїми очима, а щоб він бачив потомство довговічне, щоб він бачив величезний натовп, який ніхто не може порахувати, спасенних людей, спасенних, власне, тому, що він віддав за них своє життя. Це також 90-й псалом. Але ви знаєте, чим він закінчується? Він закінчується неймовірною звісткою про воскресіння Ісуса Христа. Ще раз признаюся, раніше я ніколи не звертав на це уваги, але цей псалом закінчується так: «Я з ним у недолі визволю і прославлю його. Я насичу його довгим віком і покажу йому своє спасіння». Що це, як не тема воскресіння? Ісус Христос відмовився від Божих обітниць для того, щоб померти за нас. Але в кінці він воскрес. Він прийняв наругу і ганьбу. Як Божий син, він не користувався нічим, що пропонував йому Бог через Святе Писання. Але він, пройшовши через крест, став учасником слави Божої, воскресіння і вознесіння. Хіба це не чудовий урок для нас? Що ж нам робити? Що нам взяти для себе з цього псалма? Безперечне запевнення в Божому захисті чи приклад Христа? Хочу сказати, що я думаю. Я думаю, що ми повинні молитися, щоб Бог дав нам мудрість і розуміння, коли в нашому житті ми можемо сприймати цю першу частину псалма і безперечно покладатися на те, що Бог захистить нас навіть тоді, коли навколо нас будуть падати тисячі і десятки тисяч. Але будуть ситуації, коли Бог, напевно, покаже нам, наприклад, Христа. Коли замість того, щоб просто захистити себе Божим Словом, Його обітницею, ми вийдемо на зустріч небезпекам,
на зустріч людям, які потребують нас, ради допомоги їм, ради спасіння. Навіть якщо це буде нам чогось коштувати, навіть якщо прийдеться чимось пожертвувати, навіть якщо постраждаємо самі. Христос воскрес, і Він обіцяв, що воскреснуть всі. Якщо з Ним помираємо, з Ним і жити будемо. Ось такі роздуми про 90-й псалом. Він відкрився знову мені неймовірно. Я зрозумів, що Він допоміг мені зібрати в одне через Христа ті важливі істини, які часом живуть в нашій свідомості окремо. Господь допоможе вам через віру, через молитву зрозуміти, на що безпосередньо можете покладатися ви. Але пам'ятайте, Боже Слово цільне, і воно вчить нас всій мудрості. Тому, проходячи через ці непрості часи, тримаємося разом, тримаємося в молитві, маємо Слово Божих обітниць, маємо приклад Христа, і ми безперечно пройдемо через все, через що би не пройшлося нам пройти. А навіть якщо би хтось і постраждав, ми знаємо, що нас чекає слава, воскресіння і неймовірна Божа любов на всі віки. Подумайте про це. Знайдіть через молитву, через своє сумління відповідь особисто для себе. Покладіться на Бога, покладіться на Боже Слово. І хай Бог береже вас і веде. Благословінь вам усім.